Мелітополь – не єдине місто в області, де регулярно виявляють нелегальні заклади. Вже закривали, проте довелося робити це знову. В центрі Запоріжжя припинили роботу казино. На вулиці Сталеварів у Запоріжжі вже неодноразово припиняли діяльність казино. Проте воно знову і знову відкривалося. 6 липня 22:30 було отримано інформацію про те, що вище за вище вказаною адресою по вулиці Сталеварів ігровий заклад втретє відновив свою діяльність. Після чого було проведено слідчі дії, було вилучено ігрові автомати, було вилучено комп'ютерну техніку, системні блоки, а також чернові записи. Вперше нелегальний заклад закрили у грудні минулого року. В рамках досудового розслідування слідчий за погодженням з прокурором звернувся до слідчого судді з клопотанням про арешт вилученого майна. Однак у його задоволенні правоохоронцям було відмовлено. На початку червня цього року казино ще раз запрацювало. Ще раз туди навідалися правоохоронці, ще раз вилучили ігрові автомати і комп'ютери. Правопорушники натомість втретє обладнали приміщення технікою та в умовах суворої конспірації продовжили приймати відвідувачів. Чи відкриється це казино у четвертий раз?